Thank you so much. Thank you for supporting Ukraine. This victory is for every Ukrainian. Слава Україні! Вже втретє Україна здобула перемогу в міжнародному пісенному конкурсі «Євробачення». Відкрила рахунок ще 2004-го співачка Руслана. Продовжила її успіх Джамала у 2016-му. Однак цьогорічна перемога для нашої країни стала особливою, про що на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook написав глава держави. Наша мужність вражає світ. Наша музика підкорює Європу. Наступного року Україна прийматиме «Євробачення». Втретє у своїй історії. І вірю, не востаннє. Ми зробимо все, щоб одного дня учасників і гостей Євробачення приймав український Маріуполь. Вільний, мирний, відбудований. Дякую за перемогу Калуш Оркестра та всім, хто віддав за нас свої голоси. Впевнений, не за горами наш переможний акорд у битві з ворогом. Слава Україні! Про готовність до проведення Євробачення 2023 в Україні під час включення в телемарафон «Єдині новини» повідомив міністр культури Олександр Ткаченко. Мені вночі після перемоги Калуша написали смс-ку два міністра європейські з пропозицією фінансово допомогти в проведенні Євробачення. Фінансову допомогу ми приймаємо, якщо дадуть, але проводити будемо в Україні. Точка, крапка, 100%. Цьогоріч на міжнародному пісенному конкурсі, що відбувався в місті Турин в Італії, Україну представляв гурт «Калуш» з піснею «Стефанія». Однак у національному відборі перемогла Аліна Паш з піснею «Тіні забутих предків». Через декілька днів після оголошення представника від України організаційний комітет національного відбору на участь у Євробаченні 2022 дискваліфікував виконавицю, мовляв, через її поїздку до окупованого Росією Криму ще у 2015 році, та відмовитися від участі в міжнародному конкурсі вирішила і сама співачка. Я не хочу цієї віртуальної війни та хейту. Головна війна зараз – це зовнішня, яка прийшла в мою країну в 2014 році. Я не хочу далі бути у цій брудній історії. З важким серцем я знімаю свою кандидатуру як представника України в конкурсі Євробачення. На жаль, мені справді дуже жаль. Ми зв'яжемось із Суспільним та підпишемо всі необхідні документи. Не обійшлося без скандалу і на самому конкурсі, де українські журі, на відміну від глядачів, оцінили виступ сусіда-побратима Польщі в цілих 0 балів. Після розголосу їх вчинку члени журі почали одразу виправдовуватися. Сьогодні дуже багато несправедливості по відношенню до України, тому дуже важко бути справедливим і дуже важко тут осуджувати. Мені дуже прикро, насправді, що така вийшла недолуга ситуація з Польщею. Особисто моя совість чиста. Я не можу, дійсно, не хочу не оправдовуватися, нікого звигороджувати, насправді, тому що я поставила свої бали Польщі. Я хочу ще раз подякувати полякам за те, що ви робите для нашої України. Але, незважаючи на складний шлях до участі в Євробаченні 2022, Україна все-таки виборола перемогу, набравши рекордну кількість балів серед глядачів та випередивши Сема Райдера, представника Великої Британії. So we have a winner! The winner of the Eurovision Song Contest 2022 is Ukraine! Свої лідерські позиції Калуш закріпив ще з першого туру проведення конкурсу, а пісня «Стефанія» увійшла до списку найвідоміших треків, які звучали на Євробаченні. Слова пісні також неодноразово лунали у виконанні представників інших країн-учасниць. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія. Розпитає молина мона сивіє. Стефанія, ла-ла-ла-ла, Стефанія. Сьогодні пісня «Стефанія» стала своєрідним гімном, який оспівує незламність народу та демонструє нашу силу волі. Пісня присвячена мамі фронтмена гурту Олега Псюка Стефанії, яка працює у звичайному магазині в місті Калуш. І так, ця пісня хоч писала задовго до війни, але після війни вона почала набувати дуже багато нових значень, багато людей почали її сприймати як Україна, моя мати. Таким чином ця пісня стала дуже близька для всіх українців. Навіть війна в державі не стала завадою участі в конкурсі, адже головною метою була не перемога, а можливість донести меседж про допомогу. Please help Ukraine, Mariupol!
Help Азовсталь right now! Ми сюди приїхали з сумною піснею і з меседжем якраз про те, що навпаки, нам потрібно заявляти про себе. Нашу культуру зараз пробують знищити, а ми тут для того, щоб показати всім, що наша культура є, вона жива, наша музика жива, і вона дуже цікава, вона має щось унікальне, свою ідентичність і дуже красивий почерк. Таке звернення обурило рашистів, які почали масово просити дискваліфікувати гурт, мовляв, за порушення правил. Однак організатори заявили, що, на їх думку, жодної політики в цьому немає та наявний відкритий гуманітарний підтекст. А одразу після оголошення переможця Євробачення агресор своїм звичним жорстоким методом привітав Україну, адже відчуває, що і наша перемога на фронті не за горами.